Доброго дня. Доброго дня, моя громада. Я вам пишаюся. Вчора був день більш-менш спокійний, але вечором був вибух. Був вибух. Це спрацювали наша протиповітряна оборона, збила ціль. Дай Бог їм здоров'я, що ціль була збита, а не було взривів, не було жертв в нашому місті. Да, трошки страшно було, я вам вірю, але я пишаюсь вами, що не було великої паніки. Ви молодці. Я не прошу вас навчитися жити на період війни, але це необхідність. Треба бути готовим на все. Дзвінки були, люди питали, але не було істерики. Це дуже важливо. Ще раз повторюю, вся офіційна інформація тільки на офіційних сайтах. Слухи про те, що літак летить, дві ракети, ще щось, ні в що не вірте. Це все дезінформація, яка грає на руку нашому ворогу. Грає на руку нашому ворогу. Пости працюють, поліція працює, всі в роботі. Ми разом все зробимо. Працюємо всі цілодобово. Все буде добре. Тепер про питання більш земні, не військові. Тільки що з ринка. Сахар по 26 гривень. Крупи теж в ціні не піднялися ніяк. Мука є. Що касається сала, м'яса, ну, сало від 100 до 150 гривень трошки є, кусається. Ну, є альтернатива, є старий добрий бройлер, який повинен нас спасати. Ціна навіть впала. Було по 115, зараз по 109. Це ціна павільйона, ту, яку я бачив своїми очима. Дефіциту не повинно бути, все більш-менш нормально. Хто хоче завозити, той шукає, де брати. З цим питання немає. Питання друге. Точки торговлі алкоголя. Внизу я лишу телефони поліції. 102 зараз працює в напрузі, тяжко дозвонитися. Є звичайний телефон. 410-02. Повторюю, 410-02. Скинути буде ще мобільний телефон, до яких можна буде дозвонитися. Працює наш кол-центр. При необхідності там теж номера в нас є, де ви можете скинути інформацію про якісь неподобства. Ну ще раз кажу, тільки разом ми цю біду поборемо. Тільки разом. П'яний солдат – це не солдат. П'яний цивільний – це находка для шпіона, який розкаже все, що треба і не треба. Тому з цим треба боротися. І тільки ви знаєте, де воно продається, кому і як. І тому треба максимально оперативно на це реагувати. І це не шутка. І це не шутка. Ще одне. Було прохання виключити всім магазинам, всім підприємцям свої рекламні щити. Повторюю, виключити всі рекламні щити. Вулиці будуть освітлюватись. Це так треба. Це не забажанка когось. Це так треба. Для військових, для патрулів це треба, щоб не працювали якісь отряди терористів, якісь диверсійні групи, щоб не було мародерства, щоб не було крадіжок. І саме головне, бережіть себе, бережіть рідних. В даний час ви бачите, що рідні – це всі ми. Допомагайте один одному, разом ми все зробимо. Наша громада сильна і горда. Ми вистоїмо все. З нами Бог, з нами наше військо, з нами наша Україна.